Ілля Удовкін у постановці грає Валерія Ходимчука, старшого атомника Чорнобильської АЕС, який загинув у момент вибуху. От я його граю, от мені дуже його жалко. Я ніби от переживаю ті події, які іменно були тоді. Він був в самому епіцентрі подій. Якраз стався вибух, і у нього першого зупинилось серце. Сину! Сину! Цей клятий четвертий енергоблок. Він став водночасі його могилою і пам'яттю. Головна героїня, матір Валерія Ходимчука, переповідає історію життя свого сина до моменту його загибелі. До речі, дуже довго чекала саме цієї ролі, саме цю мати зіграти, бо я грала різні ролі, і дружин, і просто знайомої, і просто авторки. А сьогодні зіграти саме цю роль для мене – це заклик, я не знаю, звернення до молоді, до покоління, яке зростає, велике прохання. Я дуже прошу, не забувайте про цей подвиг. У постановці показують судовий процес, який засуджує атомну енергію, та розповідають про долі людей, що жили у Чорнобильській зоні. Люди, вони не мали розуміння, що був вибух. Вони не мали також розуміння, чому їх всіх збирають, чому їх одягають в защитний одяг. Вони зовсім не могли зрозуміти, що відбувається. Атомники з пожежними не врятували електростанцію, то було б атомна хмара поширилась на всю Європу, і дуже багато людей заразилися б атомною енергією і отримали дуже багато хвороб. Під час реквіему відбулася поминальна служба. Житомиряни запалили свічки пам'яті. Сергій Косюченко, Вікторія Лук'яненко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.